Це ти біля мене так заігруєш, так? Молодець. А рибка прямо з води вистрибує. Грається на сонечку. Я так люблю рибалку. Я пам'ятаю, в дитинстві ми коли їздили відпочивати на Дісну, мені давали удочку, лодку. Я ловила рибу. Щось мені так подобалося, знаєте, що український хліб і намазати гарчицею. Більше нічого мені не хотілося. Це я сижу, ловлю рибку, кусочок хліба собі намажу. Мені казалось, це так смачно. Сезон продовжується. Хрен поймеш. Хтось відпочиває і навіть не відчуває, що війна. Інші воюють, захищають. Якась брідятина везде. І чесно скажу, мене дратує. Особисто мене дратує, що... Я розумію, що це життя, що треба відпочити. Ну не гульбеніть на виду всіх. Можна на дачі, да, там сісти, шашлички зробити. Ну, якесь певне коло друзів. Тихенько, скромно, без всякої музики, галопанства. Криків ору до ранку. Так можна. А так як я бачу це все, як це відбувається, мене це дуже обурює. Я постійно возмущаюся. Наверно, я якась не така, як всі. Ну я цього не розумію. А ви уявляєте таке, щоб у Велику Вітчизняну війну, да? Коли все на фронт, все для победи, да? Щоб хтось поїхав кудись відпочивати. Той в Італію, той в Грецію, той на Мальдіви. Виставляють ці фотки, відео постійно. Ну відпочиваєте ви, відпочивайте. В кавичках переховуєтесь від війни. А насправді це туризм. Звичайно. Так ви уявляєте, що в Велику Вітчизняну війну забрали чемодан і поїхали кудись відпочивати в теплі краї? Я такого не уявляю. Напевно, то війна якась була не сурогатна. А зараз щось взагалі непонятно робиться. Удочки пливуть.